Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі у цій порі Сергій Гайдай, колишній очільник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Сергій Володимирович, рада бачити. Дякую, що долучилися. Навзаєм. Доброго дня. Ну, якраз будемо починати з подій на Луганщині, тому що сьогодні тривожні повідомлення від аналітиків Deep State. Вони говорять про те, що окупантам вдалося захопити три невеликих населених пункти біля Кармазинівки. Генеральний штаб Збройних сил України поки цю інформацію не підтверджує. Ми керуємося якраз даними Генштабу. Поки що там немає жодної інформації про це, але тим не менше. Наскільки за останній час, от за вашими даними, за вашими відчуттями, загострилася ситуація саме на Луганському напрямку? На сьогоднішній день, якщо брати з 24 лютого, перші 4,5 місяця, ну це було взагалі пекло, звісно. І по закінченню декади, коли майже вся область була окупована, і потім потрохи пішла деокупація, то от десь, я думаю, що починаючи з серпня, на сьогоднішній день найважча ситуація на фронті якраз от на Луганському напрямку. Ну, тобто від Кремінної, от Сватово-Куп'янськ і туди трохи вже на Харківську область, зараз ситуація дуже-дуже важка, тому що ворог зміг зосередити, накопичити величезну кількість як техніки, так і особового складу. Техніки там, ну тільки танків більше тисячі, особовий склад порядка 100 тисяч. Звісно, що не всі вони кинуті там на прорив, але для просто розуміння, якщо раніше артобстріли були такі там десь по півгодинки, по годині, то зараз артобстріли відбуваються перед їх наступом від 4 години більше. Це просто шалений темп. І в бій, якщо раніше вони кидали такі підрозділи, ну десь взвод 15 людей, то зараз від 50 до 80, тобто ротами вже кидають в наступ. Тому і от така важка ситуація, тому і вдалося їм, напевно, десь певні успіхи отримати на цьому напрямку. Там вони беруть якраз кількістю, чи от була інформація про те, що туди якісно підготовлених бійців так само ворог кинув? Все ж таки кількістю, тому що в плані якості, знаєте, не так багато залишилось кадрових військових в Росії. Вони, слава Богу, і для нас це був такий приємний момент, що вони заходили от з боку Києва. От всюди, де вони заходили, крім Донецької, Луганської області, вони заходили, як військові кажуть, на броні. Тобто такі розслаблені, вони користувалися даними своєї розвідки, що великого опору не буде, що їх там будуть зустрічати там майже з квітами, з караваями, що вони проведуть свою стандартну операцію, тобто захоплять десантниками певний там аеропорт або Антоново, або Гостомельський, і потім туди вже ілами будуть висаджувати основні війська, які швидко дійдуть до Києва. От тоді вдалося нашим силам оборони знищити найкращий підрозділ. Звісно, що не всі. Звісно, що залишили ще кадрові війська, але їх небагато. Знову ж таки, найбільш такі от бойові підрозділи вагнерів, ми знаємо, що вони зараз не воюють, вони виведені до Білорусі. А ті зеки, яких зараз набирають і направляють в Шторм-Z, це вже підрозділи Міністерства оборони Російської Федерації, то вони набагато гірше підготовлені. Але, знаєте, коли от така величезна навала, коли просто майже необмежений ресурс і людський, і важкої техніки, і боєкомплекту, то тут навіть якщо вони зовсім не підготовлені, вони просто будуть протискати, продавлювати нашу оборону, на жаль. До речі, про вагнерівців ви згадали, були повідомлення про те, що до 1 серпня вони мають повністю бути виведені якраз із Луганщини, скеровують їх швидше за все в Білорусі, але от на Луганському напрямку чим займалися вагнерівці?
Ну, в першу чергу вагнера після 24 лютого штурмували Попасну. От найбільша кількість вагнерів була якраз на Попасні. І там вони декілька місяців поспіль проводили от бойові дії, поки все ж таки Попасна не була зруйнована повністю, і вже ну не було сенсу просто нашим захисникам там. Там нема де було навіть укритись, а стояти просто в полі, коли на початку повномасштабного вторгнення, от якраз щось на кшталт такого, як зараз на Луганщині відбувається в плані артилерійської підготовки. Дивіться, ми маємо статистику, на одну позицію було 180 прильотів і більше на годину. Це на одну позицію, не тільки не просто напрямок, а одна позиція там наших або там Збройних сил України, або Національна гвардія чи прикордонники. Тобто це була шалена кількість артилерійських обстрілів, і там витримати це ну було просто нереально, тому що воно перемолувало, руйнувало все, всі захисні споруди, бліндажі чи якісь там будівлі, от все повністю. Іноді навіть вони використовували так називаємий гаринич, це от техніка для розмінування певної території, але вони вистрілювали просто в п'ятиповерхові будинки і підривали там вщент, просто розносили цілі будинки. От така ситуація була на початку, і якраз вагнера проходили по тому флангу з Попасної в бік Бахмута. З'являлася інформація буквально от нещодавно про те, що зараз повістки на Луганщині вже почали отримувати колаборанти. Це для чого? Розчищають місця під своїх окупантів зараз таким чином? Я не думаю, що це якась така ситуація постійна буде відбуватись. Можливо, хтось випадково її отримав. Справа в тому, що була така ідея, що щоб прибрати місцевих колаборантів і потім замінити їх на росіян. Більш того, приїжджали вже певні персонажі там з Криму, вони сиділи в Луганську, в Старобільську, це в нас точно є така інформація, і вони вже чекали, коли вийдуть російсько-окупаційні війська на кордони адміністративні Луганської області, щоб проголосити, що вона повністю окупована, і тоді вже переймати або там займати певні посади керівників там певних адміністрацій. Ну, тобто гауляйтери на рівні районів, місцевих таких ось там адміністрацій, чи вже обласних так само. Але враховуючи те, що ситуація змінилась і все ж таки пішла деокупація населених пунктів, і в нас навіть була така статистика, що 14 населених пунктів було деокуповано, і майже наші військові зійшли на околиці Кремінної в певний момент. Просто потім почала дуже активно розвивати ситуація навколо Бахмута, тому почали перекидати війська, і на жаль, ну довелося десь відійти від Кремінної. Але от коли була ситуація більш сприятна для окупантів, то вони вже планували замінити всіх там місцевих колаборантів на представників Росії, там з Москви, щоб вони приїжджали, чи з інших якихось там регіонів. Але зараз те, що там десь комусь дають повістку, я не думаю, що вони зможуть залишити без керівництва місцеві адміністрації, а зараз з Росії не дуже хто хоче їхати. Тим паче, що в нас є приклади навіть на роботу, коли приїжджають з Узбекистану там якісь робочі на ремонти. З Підмосков'я в нас є такий факт, приїхали там водогони ремонтувати, то от їх забирали на фронт. Це був величезний скандал, потім відкрутили назад, але люди на наступний день, ну половина бригади просто втікли там назад туди собі в Підмосков'я. Представники інших національностей не мають такої можливості, і тому вони, розуміючи, що їх можуть забрати на фронт, не дуже хочуть їхати на Луганщину. Тому це скоріше випадковість, чим даність.
А от стосовно була інформація про те, що із віддалених регіонів Росії, незважаючи на складну гуманітарну ситуацію на Луганщині, на окупованій частині, продовжують звозити людей. І, мовляв, їм навіть ті умови, які зараз в Луганській області, більш подобаються, ніж те, де вони жили до цього. Так, це факт, який є. І от уявіть собі, наскільки вони живуть, м'яко кажучи, не в якому, в якійсь такій нездоровій атмосфері, от які умови їх проживання в мирній території Росії, що вони приїжджають до нас там в Рубіжне, в Лисичанськ, Сєвєродонецьк з родинами, не дивлячись на те, що десь зовсім поруч йдуть бойові дії. Розбиті вщент адміністративні будівлі, житлові будинки знищені, критична інфраструктура не відновлена повністю. І все одно їм краще жити от в таких умовах, ніж там, де вони проживали, де вони народились, десь Якутії чи Бурятії. Давайте просто я не знаю, на секунду спробуємо уявити, а що ж це за умови, в яких вони проживають, що вони готові втікати з мирної там своєї Бурятії, до небезпечної Луганщини, і їх все влаштовує. Ну, так можна, в принципі, уявити собі, що з себе представляє руський мір. Власне, в ті частини, де вони їдуть, я правильно розумію, мобільного зв'язку немає, електрики немає. От ви згадали про Сєвєродонецьк, да, Лисичанськ. Там була ж інформація, до речі, ви так само озвучували, що і швидка не може доїхати до цивільних, і люди просто помирають, не дочекавшись медичної допомоги. І, власне, в ці умови. Проблема в тому, що дійсно по лінії фронту зараз населені пункти закривають на в'їзд, на виїзд, вони глушать мобільний зв'язок і інтернет. Десь, скоріш за все, що вони бояться, що місцеві будуть коригувати нашу бавовну українську, тому і такі от засоби безпеки вони приймають, але дійсно, якщо відбувається якась надзвичайна подія, чи пожежа, чи, можливо, комусь зле, є проблеми по здоров'ю, то людям дуже важко зв'язатись як з представниками там місцевих рятувальників, так і з медиками, з швидкою допомогою. І тому вони знають, що десь там є зв'язок, і вони можуть йти кудись чи їхати кудись для того, щоб спіймати зв'язок і відповідно спробувати викликати швидку. Але тут є дві проблеми. Перше, ну це все час, і навіть якщо вдалося додзвонитись кудись, то це пройшов той час, який можливо критично важливий для того, щоб врятувати людину. А друге, знаєте, люди, які поодинокі, які з телефоном намагаються десь або там на даху багатоповерхівки, або десь на якомусь пагорбі шукають зв'язок, то вони викликають в місцевих бойовиків певну увагу, і їх можуть просто заарештувати чи відправити кудись там в Луганськ на підвал, і потім з'ясовують, що це за людина, що в неї в телефоні. Це все, звісно, не йде на користь, якщо ну якась пожежа відбувається, чи лежить людина, в якій там напад сердечний, чи ще щось. Звісно, це величезні проблеми, і вони дійсно по лінії фронту майже в кожному населеному пункті. Але разом із тим, тема, яку ми постійно обговорюємо, це наскільки збільшується, наскільки посилюються репресії, наскільки збільшується кількість ось тих катівень. Тому що, знову ж таки, от пам'ятаю, ви розповідали про те, що люди, яким вдалося з тих катівень вирватися, вони розповідали про те, що там такий жах, що навіть жоден фільм жахів здається абсолютно якимось таким невинним порівняно з тим, що окупанти там творять. Так от, наскільки реально документувати ці злочини буде, враховуючи їхню кількість? Звісно, дуже важко, але я впевнений, що в нас будуть факти задокументовані, тому що, ну, слава Богу, не всі люди залишаються в підвалах чи потім їх знаходять закатованими в лісосмугах десь. Є люди, які виходять все ж таки з цих катівень. В якому стані, це вже питання риторичне, тому що в кожному випадку це окрема історія.
Знаєте, от я пряма мова, от скажу, що казала, от казав молодий чоловік, який йому вдалося вийти з такої катівні. До нього застосували таку колективну відповідальність, тобто після певного прильоту чіткого приїхали просто в Старобільськ і там позабирали там з десяток людей. Просто от перші, які на очі попались, їх відвезли там в різні катівні, і дехто не повернувся. А от людині вдалося повернутися, і от що він сказав, то якщо прямою мовою, то він сказав, що я навіть не міг уявити собі, на що здатне от тіло людини, що може витримати, які тортури. Так от, люди все одно залишаються живі, слава Богу, і я впевнений, що вони потім будуть давати свідчення. Можливо, десь вони роблять якісь там фотографії, що з ними відбувалось, ну потім, коли вдається вирватися додому. Можливо, десь вони їх зберігають чи комусь надсилають на неокуповану частину України. Ну, але я впевнений, що таких свідчень буде не один, не два, не три, а буде достатньо для того, щоб задокументувати повністю ці військові злочини росіян. А є хоча б приблизні дані, скільки зникло безвісти людей, власне, на окупованій частині Луганщини? Ні, на жаль, немає, і ми не зможемо зараз порахувати взагалі ніяким чином, тому що не допускаються міжнародні організації, ну, звісно, що туди, на окуповану частину Луганської області. Звісно, що ми не можемо отримати так само. Поодинокі випадки, коли люди пишуть десь в приватні повідомлення, намагаються десь скидати якусь інформацію в групи, але не все можна перевірити, не всі інформації можна і довіряти, тому що є провокатори, є ті, хто зараз знаходяться десь в підвалах, в катівнях, а їхніми телефонами користуються якраз кати, і вони іноді, знаєте, просто з телефона якоїсь людини пишуть будь-кому просто провокативні якісь повідомлення для того, щоб зрозуміти, як налаштована сама людина чи його оточення. Таким чином виявляють там коло так званих зрадників. Тому, ну, можу сказати, що зараз ми не маємо такої чіткої інформації, тільки десь, ну, поодинокі от інформативні такі меседжі до нас доходять, і ми їх, звісно, що збираємо, передаємо далі в правоохоронні структури. Але, на жаль, ми будемо фіксувати от всі військові злочини вже після того, як ми деокуповуємо Луганську область. З огляду на той терор, який чинять окупанти, от те, про що ми з вами говорили, найбільше вони бояться прильотів і найбільше вони бояться партизанів зараз, так? Це є так, тому і чим, знаєте, от їх злість і репресії збільшувались, от як тільки лінія фронту пішла в зворотньому напрямку, тобто як коли пішла деокупація і деокупали там 5, 10, 12 населених пунктів, то чим ближче підходила лінія фронту там до Кремінної, до Сватова кудись, то якраз більше от зганяли свою злобу на місцевому населенні окупанти, якраз більше вони застосовували тортур, і от те, про що я казав, от саме колективної відповідальності таким макаром вони намагались просто, знаєте, залякати десь місцевих, щоб вони ні в якому разі не допомагали Збройним силам України, щоб вони не ділились інформацією, тому що, ну, навіть місцеві між собою говорять про те, що коли якісь прильоти відбуваються на окупованій Луганщині, то ці прильоти відбуваються саме в казармах, в складах БК, в штабах, там, де скупчення техніки, там, де ремонтують її, а не по приватним секторам, по приватним будинкам, як це, в принципі, робить Росія. Тобто іноді вони просто градами відстрілюють там по селу, а ми знаємо, що град – це зовсім-зовсім не точна зброя. І куди там прилітять ті гради, ну, тут вже такі, знаєте, рендом. В зворотньому випадку, то навпаки, місцеві чітко розуміють, якщо не знаходитесь біля військових об'єктів, то вони, ну, більш-менш знаходяться в безпеці. Відповідно, коли от ці от прильоти відбуваються достатньо точно,
то окупантів це обурює, десь злість виходить назовні, і вони, ну, на кому вони можуть її якраз і зігнати? Не на фронті, не на передовій, а якраз, скоріш за все, на місцевому населенні. Тому й тортури все більше і більше застосовувались до місцевих. Ну, зараз ми бачимо, наскільки складна ситуація на фронті, зокрема на Луганському напрямку. Я розумію, що прогнози річ невдячна, але з огляду на те, що відбувається, от є те, що вас особисто вселяє оптимізм? Ну, я думаю, що все ж таки найближчим часом ситуацію на Луганському напрямку зможуть стабілізувати. Я сам завтра зранку виїжджаю на Луганщину, тому що я постійно спілкуюсь з силами оборони нашими, то проїдусь і з нацгвардійцями поспілкуюсь, і з прикордонниками, з різними бригадами Збройних сил України, віддамо все, що їм там треба, ну і зберемо назад потреби, але я знаю, хто там знаходиться, хто безпосередньо відповідає там за цю зону оборони. Я впевнений, що, ну, звісно, таку навалу зупинити там за день, за дві там три доби неможливо, але командування бачить ситуацію в цілому, розуміє, що робити і коли підключати резерви певні. Плюс все ж таки західна і зброя, і техніка, вона допомагає, тому я думаю, що найближчим часом наші військові зможуть ситуацію стабілізувати, вирівняти і вже перейти з якоїсь там глухої оборони, активної оборони до, ну, можливо, навіть і контрнаступальних дій. Що ж, будемо чекати на добрі новини. Сергію Володимировичу, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе, ну і до наступних зустрічей. Дякую вам. До зв'язку. Традиційно наших глядачів закликаю поширювати це відео. Важлива інформація, так її зможуть почути і побачити якомога більше людей. Так само залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на канал «Січас».